Які новинки показали на автосалоні у Токіо? Навіщо американські науковці навчили пацюків керувати автомобілями? І де відбувається міжнародний зліт паяців? Про це та інше у нашому огляді. Негоди у Франції. Щонайменше троє людей стали жертвами повеней на півдні країни. До підтоплень призвели аномальні зливи. Напередодні там випала двомісячна норма опадів. Річки вийшли із берегів, під водою опинилися дороги і автомобілі. Близько тисячі людей довелося переселити в тимчасові притулки. У регіони лиха відрядили 2000 рятувальників. Стихія вирувала також в Іспанії та Італії. Загинуло троє людей. Лісові пожежі охопили Північну Каліфорнію. Палають близько 4000 гектарів зелених насаджень. Вогонь шириться швидко через сильний вітер. Його швидкість понад 120 кілометрів за годину. За словами пожежників, за таких умов кожні 3 секунди вигорає територія площею з футбольне поле. Найбільше загоряння в окрузі Сонома, центрі виноробства у штаті. Майже 2000 тамтешніх жителів довелося евакуювати. А штат Колорадо засипало снігом. Хурделиця почалася вночі і не вщухала до ранку. У деяких районах товщина покриву сягнула 30 сантиметрів, а температура опустилася до мінус 6. Уранці синоптики порадили водіям не послуговуватися приватним транспортом, адже дороги не встигали розчистити від заметів, а подекуди шляхи вкрилися кригою. Google анонсував квантовий прорив у виробництві комп'ютерної техніки. Компанія розробила найновітніший процесор Sycamore і офіційно підтвердила, він здатний за 200 секунд виконати операції, на які найпотужнішим комп'ютерам знадобиться 10 тисяч років. Принципова відмінність – новинка оперує якісно іншими фрагментами даних. Тим не менш, процесор поки що може виконати лише одне обчислення, тож практичні задачі квантові комп'ютери вирішуватимуть ще не скоро. Найновітніші розробки флагманів автомобілебудування показали в Токіо. Найбільший інтерес викликали новинки серед електрокарів і машин з водневими двигунами. Їх показали одразу кілька концернів. Попит на машини підігріває світове занепокоєння швидкими кліматичними змінами. Приміром, Японія до Олімпійських ігор наступного року планує закупити 100 водневих автобусів, а також удосконалити заправну мережу для такого транспорту. Щури за кермом. Американські науковці навчили пацюків кататися на крихітних автомобілях. І з'ясували, це допомагає тваринам розслабитися. І чим складнішим маршрутом їхали піддослідні, тим менше гормонів стресу виробляв їхній організм. На думку вчених, таке відкриття у майбутньому допоможе лікувати психічні розлади в людей, зокрема шизофренію та депресію. Майбутнє під сумнівом. Інсталяцію з 300 тисяч пластикових пляшок створив індійський митець Хусейн Сагар. На озері в місті Гайдарабад виклав із непотребу величезний знак питання. Каже, хоче, щоб люди замислилися над тим, як багато пластику викидають. В Індії це одна із найгостріших проблем. Країна входить до двадцятки світових лідерів за обсягом пластикових відходів. Столиця сміху. У Мехіко розпочався міжнародний з'їзд професійних паяців. Прибули 500 артистів із 14 країн світу. Відкривали зібрання парадом циркачів, щоб розважити публіку. Далі у програмі серйозні заходи. Обмін досвідом, семінари, майстер-класи, закупи костюмів і гриму. Таку подію щороку влаштовують лише в мексиканській столиці. Адже в місті офіційно зареєстровані 10 тисяч клоунів, по одному на 900 жителів. Цей показник – один із найвищих у світі.